категорії 2018 рік народження, дебют. На першому місці Яроцька Вікторія. Категорія 2017 року дебют. На першому місці Павловська Ніколь. Вільна. 2017 рік народження, категорія С. Перше місце посіла Сірачова Соломія. Вільна. 2016 рік народження, категорія дебют. Перше місце посіла Білокопита Анна та Коваленко Ніколь. Друге місце Хома Марта та Рущак Дарина. Третє місце Колотова Мілана та Вовченко Ганна. Вільні. 2016 рік народження, категорія лайт. Перше місце Король Марія. Гімнастка Вільна. 2016 рік народження, категорія С. Перше місце смішна Смочко Аліна. Перепрошую. Перше місце Смочко Аліна. Друге місце смішна Аліса. Гімнастки вільні. 2015 рік народження, категорія дебют. Перше місце посіла Демчук Марія
Чернихівська Ксенія. Друге місце посіла Кононова Ярослава та Керницька Віра. Третє місце посіла Демчук Анастасія та Кучеренко Маргарита. Дякую, гімнастки вільні. 2015 рік народження, категорія дебют. Перше місце посіла Стасенко Анастасія та Уманець Кіра. Друге місце Струк Марія та Піта Яна. Третє місце Штаєр Єлизавета та Бугіна Поліна. Дякую. 2015 рік народження, категорія дебют. Перше місце – Дух Марія та Матвійків Софія. Друге місце – Бобик Софія та Васюта Влада. Третє місце – Свищо Софія та Каліка Аліса. Вільні. 2015 рік народження, категорія лайт. Перше місце посіла Михайлів Єва та Вовк Ульяна. Друге місце Дігтяр Єва та Кравець Ніна. Третє місце Озимок Валерія та Коз'ярук Мілана. Дякую, гімнастки вільні. 2015 рік народження, категорія лайт. Перше місце – Вацлавська Ліза та Береза Анна. Друге місце – Князєва Катерина та Тхір Анастасія. Третє місце – Кострик Вікторія та Кострик Вероніка. Дякую, гімнастки вільні. 2015 рік народження, категорія С. Перше місце – Кучерява Таїсія. Друге місце – Середа Дар'я. Третє місце – Василевська Марія.
Дякую. 2015 рік народження, категорія С. Перше місце. Харівська Ірина та Арабулова Злата. Друге місце. Левченко Дарина. Третє місце. Заєць Анна. Вільні. 2015 рік народження, категорія Б. Перше місце – Козак Варвара. Друге місце – Савчур Юлія. Дякую, гімнастки вільні.